Да и тут мы продолжим изнимать супер материал, супер киносе, супер пупер мега пупер. Мам, привет, я в телеке. Тобто ми зараз знімаємо той же самий кадр з твоєю тією шуточкою. З маскою? Камера буде. Тільки п'єс з маски, а вона почне говорити про тебе. Так, тиша, знімай фінансовий субсидій. А сколько зарабатывает актер? Смотри, кем работает. У вас стоп-слово есть.